А з цієї грудочки глини масою 1100 грам ми зробимо таріф для підвазона. Він буде мати особливу форму, таку, що там має бути така підставка, рубчик, для того, щоб стояв підвазон. Отже, стандартний процес центрування, витискання дна, але таке ретельне, тому що цей підвазон буде широким дном. І друге витискання дна буде ось таким процесом.